Ми розуміємо, що саме головне – це інтегрувати до нашого міста людей, які втратили майже все. Перше питання – житло, наявність житла. Друге питання – наявність певної роботи, працевлаштування і інтеграція саме в суспільство, в життя місцевих територіальних громад. Президент Російської Федерації не врахував, що в нас люди дуже з проактивною громадською позицією, і вони не будуть чекати. Hello and welcome to Ukrainian Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. I'm your host, Варвара Шмигальова. In today's episode, we will talk to civil society representatives of Cherkasy region of Ukraine. After the launch of Russia's large-scale invasion, regions in central and western Ukraine faced a large influx of internally displaced people. And NGOs mobilized in order to help governmental infrastructure to accommodate the needs of those people. As you can imagine, people who are running to save their lives, running from war, death, and occupation, often had literally nothing with them. No documents, clothing, hygiene products. And civil society representative of Cherkasy region did and continue doing everything they can, and even a bit more, to fulfill the needs and solve the issues. If you want to find out more about this subject, then please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. According to our speakers, one of the biggest urgent issues is still meeting a housing needs. And long-term, Cherkasy region NGOs are working on development and implementation of integration programs for internally displaced people. So let's hear from Volodymyr Panchenko, head of the NGO Cherkasy Youth Council, on main challenges and action they took since February 24th. Мене звати Володимир Панченко, я голова громадської організації «Черкаська молодіжна рада». З початком війни діяльність нашої громадської організації суттєво змінилася. У нас з'явилися нові виклики, пов'язані з війною, велика кількість внутрішньопереміщених людей, які приїздили до нашого міста. Тому ми активно запустили проєкт по нашому місту, це «Співдія в Черкаси». А ми допомагали гуманітарними, гігієнічними наборами, переміщеним людям, які приїжджали як у місто, так і в нашу область. У нас запустилась робота психолога, соціального працівника для того, щоб краще інтегрувати людей. Тому що ми розуміємо, що саме головне – це інтегрувати до нашого міста людей, які втратили майже все. Також ми займаємося освітніми процесами для діток, тому що через дітей ми бачимо, це хороший шлях до батьків, для того, щоб вони краще інтегрувалися та взаємодіяли. І відповідно соціалізувалися, тому що багато хто знаходиться тільки в своїх замкнутих квартирах, тому що люди перебувають в такому стресі. Також ми не забуваємо про нашу цільову аудиторію, це безпосередньо молодь, з яким ми взаємодіємо, тому що в них теж зараз після воєнних багато викликів, які є. Це пов'язано із тим, і соціалізацією, з комунікацією, знаходження себе, тому ми запускаємо як і психологічні заходи для них, для того, щоб вони розвантажились, так і інші з розвитку неформальної освіти, для того, щоб вони дізнавалися нові знання, взаємодіяли та комунікували. В цілому дуже багато змін, але в той же час потрібно продовжувати працювати для того, щоб допомагати людям, які цього надзвичайно потребують. And more on the topic of war-related problems and solutions that Cherkasy region NGOs offer to their communities, let's hear from Taras Щербатюк, head of the NGO Cherkasy Human Rights Center. Які ж, власне, проблеми постали перед черкащанами? Ну, найперше, це те, що от, власне, за цих 7 місяців від дня початку повномасштабного вторгнення до Черкаської області перемістилося вже близько 150 тисяч цивільних осіб, які тікали від війни зі Сходу, з півдня України. І, власне, цим людям потрібна була допомога, і допомога потрібна була абсолютно різнопланова. Люди приїжджали з дуже багатьма проблемами, і як і в сфері сімейного права, трудового права, абсолютно різними такими правовими проблемами. І от наші юристи, адвокати відразу включилися саме в це вирішення цих саме питань. І якщо брати оцих 7 місяців, то
Я можу помилятися, але вже близько 1000 осіб пройшло через нашу організацію, вже близько 1000 осіб ми допомогли саме вирішення їх саме правових питань, саме правових проблем. То що ми, власне, робили? Це проводили аналіз тих же самих місць масового поселення, проводили аналіз наявність фондів житла в територіальних громадах. Тобто також намагалися на місцевому рівні напрацьовувати ту ж саму нормативну базу, щоб на належному рівні саме було забезпечено захист саме цих осіб. Не просто, скажімо так, коли людина приїжджає в громаду, її селять в певних там дитячих садочках, школах і забувають про неї. Звичайно, це не вихід, тому що це саме місця тимчасового поселення. Ми почали працювати над питанням те, що потрібно створювати саме постійне житло. Постійне житло для цих людей, які найбільш так постраждали від війни, які втратили, власне, свою домівку. І тому от на Черкащині на даний момент, і, до речі, включилася досить активно це питання і обласна влада, і місцеві активісти, і органи місцевого самоврядування з пошуку таких приміщень, де би можна було облаштувати саме місця постійного поселення для людей. Звичайно, роботи в цьому напрямку досить багато, потрібно досить багато капіталовкладень, але ми вже працюємо над цим. Ми вже працюємо над тим, щоб проаналізувати, прорахувати і загалом сконтактувати і з донорами, міжнародними фондами, національними фондами для того, щоб все-таки житлові права саме оцих людей були дотримані саме в повному обсязі. Ще одне досить таке важливе питання – це гуманітарна підтримка саме внутрішньопереміщених осіб, над якою, яке також постало відразу з 24 числа, коли самі перші цивільні особи почали прибувати саме на Черкащину. І я тут хочу сказати, що найбільше спрацювали саме в цьому напрямку саме громадський сектор. Особливо громадський сектор у малих та середніх територіальних громадах, коли саме на базі і молодіжних організацій різних, і громадських організацій різного спланування, спрямування, почали організовувати так звані гуманітарні штаби, волонтерські центри, де місцеве населення почало зносити різні продукти харчування, різні засоби гігієни. Згодом до цього процесу також підключилися різні міжнародні національні фонди, для того, щоб ці люди, які прибували в територіальні громади, мали можливість отримати саме базові речі, такі базові речі. Оскільки, не маючи тих ж самих продуктів харчування, засобів особистої гігієни, місця для проживання, скажімо, інші речі відходять абсолютно на інший план. І тому от саме завдяки от громадському сектору, саме на Черкащині, це питання досить, скажімо, воно було, питання це було вирішено. І вирішено, скажімо так, ну, на мою думку, на досить такому високому рівні. Якщо ж брати з сьогодення, вже певна потреба в так, гуманітарних наборах поступово зникає, але відразу скажу, що вона все ще залишається, але ж от на другий, вона відходить трохи на інший план. Нині людям вже потрібно облаштовувати своє життя. Як я вже говорив, це певне перше питання – житло, наявність житла. Друге питання – наявність певної роботи, працевлаштування і інтеграція саме в суспільство, в життя місцевих територіальних громад. От над цими питаннями потрібно дуже негайно вже працювати перед настанням зими для того, щоб люди, які переїхали до нас, вони відчували себе більш захищеними і більш потрібними саме на новому місці життя. В'ячеслав Голіков, head of the NGO Zenigorodchina Active, will elaborate on the various type of relief and support programs they offer to Ukrainian internally displaced people in the region. Наша громадська організація під назвою Зенигородщина Активна вже працює другий рік на території Зенигородської громади.
має багато завершених проєктів, проєктів, які в процесі. В основному ідея – це об'єднати активних громадян для того, щоб вирішувати проблеми громади. Як правило, більша частина цих членів нашої організації – це молодь. Молодь, яка хоче себе реалізувати і хоче побудувати для себе успішне майбутнє. Що з 24 лютого, після повного вторгнення, на все населення нашої Зенгеройщини включилося в боротьбу і в протистояння проти російської агресії. Майже кожен другий житель став волонтером, став діячем, хотів долучитися будь-чим міг для того, щоб допомогти і нашій армії, і з тими всіми викликами, з якими ми зустрілися. На даний момент дуже багато переміщених осіб, які втекли від окупації, ті, хто встигли, хто змогли. Зараз вони проживають саме на нашій території. І ми люди, звичайні люди, які об'єднались для того, щоб допомогти їм і з проживанням, і з харчуванням, і з тим, щоб мати можливість і дітей водити в школи. Також в рамках цього об'єднання в нас заснувався гуманітарно-волонтерський центр, який вже працює 7-й місяць поспіль, який допомагає збройним формуванням, збройним силам України, і допомагає добровольчим формуванням, допомагає внутрішньо переміщеним особам, і який постійно надсилає гуманітарну допомогу до деокупованих районів, і там, де люди нашої держави потребують найбільше і є найбільша гуманітарна криза. На даний момент наш гуманітарно-волонтерський центр вже зумів роздати сотні тонн гуманітарної допомоги. Це як і одяг, це як і постільна білизна, і засоби гігієни, і продукти харчування. Допомагали людям поселятися в різних місцях, розташовували їх, шукали для них також мебель для того, щоб можна було десь спати. Були моменти, що навіть просто люди спали просто на підлозі, тому що не завжди є на чому, тому що людей набагато більше, чим є ліжко місць на даному виклику, яку поставилась перед нами дана ситуація. На даний час у нас в громаді ми готуємося до зимування і до зимового отоплювального періоду. Так як наша держава живе в такому кліматичному кліматі, де взимку обов'язковий обігрів, тому що температура падає іноді до мінус 20 градусів. Тому зараз ми дуже потребуємо теплі ковдри, теплий одяг. Як я і казав, громадський сектор – це така потужна сила, саме яку дуже важко було прорахувати. Те, що президент Російської Федерації не врахував, що в нас люди дуже з проактивною громадською позицією. І вони не будуть чекати, поки будуть отримувати відсіч, не будуть чекати, коли збройні сили будуть самотужки справлятися з цією агресією. Вони всі доєдналися і допомагали фронтом. You've been watching a special project by Ukraine Media Center and Your Atlantic course dedicated to Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Glory to Ukraine.